Троєщина, мило Троєщина. Наш район Деснянський. Я запрошую сюди керівника прокуратури Деснянського району. Тому граємо мотмобіль, з якого ми починали Євромайдан. Всі, що отакі покидьки, які сидять у цьому будівлі, вони віджимають не тільки рейдерством, займаються бізнесом, да? А віджимають останні копійки у народу, які донатять на наші збройні сили. Але я не можу вже терпіти. Сьогодні я приїхав від імені Автомайдану. Я побачив документи, це бедло, це безпреділ, прокурорський безпреділ. Ушльопкам цим попереджувальна акція. Суддя Вов, горіти в пеклі. Прокурор Ладний. Ті прокурори, блядь. І дати працювати. Це попереджувальна акція. Відповідно до закону і указу президента про воєнний стан ми не можемо проводити масові акції. Але ми можемо кожен говорити про те, що свавілля не повинно бути в державі. Прокуратура, виходьте, отримайте вимогу. Роздублюю вам вимогу перед мешканцями цього. Скажу деякі слова. Маєте до мене питання? Я порушую закон України. Я юрист, старший офіцер. Відходьте, будь ласка, друзі, щоб вам на колонку на вуха не давили. Я буду балакати в мікрофон, пане поліціянт. Я бачу ваше звання, я старший в три рази за вас. За званням і роками. Мені 57 років. Я слухаю, ви вийшли з прокуратури. Ні, я кажу, ви вийшли з прокуратури. Я просто хочу людям сказати, чому відбувається цей захист. Мій, от поодинокий. І я з вами поспілкуюсь задля нашої перемоги. Вітаю. Ви вимогу отримали. Як у вас безпосередньо? Давайте, я дам вам від Автомайдану, я зараз кажу. Як представник Автомайдану. Але ви отримали на пошту. Але я з неповагою і ганьбою відношусь до вашого прокурора, який займається цією справою. Як ми розберемося? Чули? Прокурор сказав розберетися. Давайте поаплодуємо, хто мене чує. Не треба, я знаю. Люди чули, тому люди не зрозуміли. Дякую. Ось спочатку розберемося. Вийшов прокурор, вимогу отримав нарочно. У вас претензій ніяких? Нема. Випадок, пана Кульна. Вони самі там все розберуться. Об'єднати весь бізнес України, зробити п'яту статтю НАТО, що напад на одного бізнесмена, який донатить на Збройні Сили України, прирівнюється нападу на весь бізнес, який є в Україні і не тільки, а й за кордоном. Бізнес-альянс НАТО. Суддя Соловйов, прокурор Федяняк, це тобі, на шию і на тупу.